Вітаю, друзі. Ну що, поки вся Україна обговорює, як тимчасово окупований Крим залишився не лише без палива, а вже й без світла, і, сподіваюсь, незабаром залишиться без окупантів, а також обговорюється напруження між Польщею і Україною, повернення білих орлів, які стаю повертаються до Польщі, але не вирішують проблему. Поки все це відбувається, дехто в політикумі і далі цікавиться виборами, і перед його очима є єдина ціль – це утримати владу в своїх ручках. Тому і далі проводяться соцопитування закриті, фокус-групи так само закриті, і відбувається зливи. Чому? Ну, тому що б не робила ця влада, утримати інформацію в своїх спітнилих клептократично-корупційних долонях вона не може. Тому мені показали дуже цікаві математичні дослідження після, правильно, чергового соцопитування. А воно показує, що якщо Усік, так, боксер Усік приймає в виборах участь, готовий, йде, то ні, він не виграє. Але Володимир Олександрович Зеленський навіть не виходить з першого туру. Поясню. Усік має дуже контроверсивні такі погляди, і там є і православ'я російського присмаку, і Крим вже український, і колишні заяви, і багато чого іншого, релігійність, козацтво, ну там такий мікс, що, як не дивно, є перетоки від двох основних таких для нього джерел. Перше джерело – це так, Володимир Олександрович Зеленський. Друге – це так званий, ПЗЖ, ватний такий, або не все так однозначно. Не так важливо. Але найголовніше, що відток від Зеленського по голосах такий, щоб, як вам пояснити, що Володимир Олександрович четвертий, Усік третій буде на виборах. Я не хочу навіть обговорити, хто ті люди, які будуть голосувати за нього. Ні. Ситуація інша. Сьогодні, якщо проводити вибори, то в першому турі Володимир Олександрович обере четверте місце. Для нього це настільки неприпустимо, настільки жахливо, що він навіть не уявляє, як це може бути. А найголовніше, це гарантовано зараз відтерміновує будь-які вибори, які не потрібні Зеленському, бо він розуміє. Вибори – це нова влада. Нова влада – це втрата влади Зеленським, влада контроль за правоохоронними органами, силовими органами, за всіми тими, хто сьогодні мовчить. А ще це втрата імунітету. А втрата імунітету для Володимира Олександровича найжахливіше, бо тоді він не зможе промовчати, хто ж той Вова, для якого будують дім в династії поряд з домом Андрія, домом Міндіча, домом Чернишова. Всі розуміють, що це таємниця Полішинеля, всі знають, чий це дім, але потрібна офіційна заява. І більше того, саме тоді відбудеться те, про що казали очільники НАБУ і САП. Вони сказали, що поки Володимир Олександрович Зеленський є президентом, в нього є імунітет. І не може бути жодне кримінальне провадження по ньому. Це правда, це закон. Але як тільки він втрачає імунітет, то вся інформація, яка тільки є, запускається в роботу. А враховуючи, що за інформація, і звідки вона, і яка вона, то навіть час для збору доказової бази не буде потрібен. Але це окрема історія. Головне інше. Володимир Олександрович побачив. Для нього катастрофічна ситуація. Він четвертий. Він не виходить навіть з першого туру. І це Зеленського лякає. До нестями. Але ж що робить Володимир Олександрович? Він починає, може ви думаєте, займатися державницькою діяльністю, думаючи, маттю так, я ж все одне не зможу стати президентом. Ні. Може він тоді концентрується на війні? Теж ні. А на чому ж? А на тому, про якій моделі можна утримати владу. Наприклад, якщо змоделювати, якщо хтось піде, не піде, когось відсторонити, когось дискредитувати. І тут найцікавіше. В Офісі президента знову почали лити лайно на Залужного, попри те, що це не працює. Останні соцопитування показали. У Залужного от 75-72, 75-72 – це рівень його підтримки. Президентський рейтинг теж не падає, але в голові Зеленського геть інше. І його технологів так. До речі, мені кажуть, що там технологи дуже мають відношення до сценаристів. І схоже, що ми живемо в такому, знаєте, квартал 95. Ні, я, звісно, можу сказати, клуб веселих і кмітливих, але ситуація в іншому.
Ситуація в тому, що те, що ми зараз спостерігаємо, фактично спроба знайти варіант, як би Зеленський міг або не перебиратися, наприклад, буде далі відтерміновуватися закінчення військового стану. Хоча зразу скажу, це така дурня. Якщо тільки спробувати це робити, можна отримати величезну проблему, особливо якщо вже мати паузу в активній фазі війни. Зеленський це не розуміє. На жаль, рівень його компетенції, як завжди, знаходиться не на рівні його очікування, а на рівні його підготовки. А підготовка Володимира Олександровича, як ми пам'ятаємо, була на каналі 1+1 у Ігоря Коломойського і на каналі ОРТ в клубі веселих і кмітливих у Маслякова в Москві. І от тут найцікавіше, бо те, що ми спостерігаємо, ніяк не рятує Зеленського. І тоді він починає атакувати Залужного. Ну, це ж класична історія. В будь-якому випадку треба атакувати Залужного. Те, що це нікому не дає ніякої користі, його не хвилює. Тому на Банковій так і не вивчили урок, що бруд, який вони кидають в бік Залужного через свої анонімні канали, не впливає на рейтинг генерала. І замість фейкового раніше створеного каналу «Штаб Залужного», який, до речі, був видалений Телеграмом, створили новий канал «Команда Залужного». Чергова назва нового, я не знаю, «Отряд Залужного», потім «Підрозділ Залужного», потім «Армія Залужного». Ну, креативити на Банковій вміють, все ж таки підготовка клубу веселих і кмітливих дає себе в знаки. Так от, що сказати, дебіли, просто дебіли. Краще б вони ці гроші відправили на ЗСУ. В Україні потрібні дрони, реби, рери, автівки, але ні. На дискредитацію Залужного, на брехню і все інше. Тому через ці канали намагаються його обрехати. І зараз величезна кількість анонімних телеграм-каналів, власники яких мають якось дивно бронювання від СБУ, почали писати про те, що Залужний підтримав, знаєте кого? Поляків. Маячня 100%. Але коли така, скажімо так, відверта брехня зупиняла хлопців і дівчат від веселого Офісу Президента. Ну, дійсно, краще б вони ці гроші на ЗСУ витратили, але ні, вони вкидають на бруд. Але в них інші пріоритети. Або двушечку на Москву, або бабло на чорнуху проти Залужного, або на династію, теж витрачають. Невліковні. Отже, їх тіпає від Залужного як чортів від Ладану. І це, до речі, дуже цікаве порівняння, тому що Ладан чортів розганяє, а Залужний, схоже, буде розганяти чортів, які сьогодні засіли у влади. Так от, повертаючись до наших баранів, в Офісі Президента перелякано спостерігають, як рейтинг президента поступово падає. Він, до речі, нижче навіть зараз, ніж у очільника Офісу Президента. Такого в історії України ще не було. Такої анекдотичної ситуації не було ніколи. Це перший раз. Залужний на першому місці, Буданов на другому місці. А от далі найцікавіше, якщо виходить Усік, він буде на третьому, а на четвертому буде Зеленський. Це якщо він нічого нового не скоїть і ніде не вляпається в чергову двушечку на Москву, Міндічгейт чи ще що. А от тут можна до бабки не ходити і зрозуміти. Все так і буде. Тому уважно спостерігаємо, що буде далі, і розуміємо. Те, що відбувається зараз, на жаль, це знову гра в шоу. А країні потрібні рішення. Більше того, я б дуже хотів, щоб наш сонцесяйний президент сконцентрував свою увагу на міжнародній діяльності, ну, наприклад, як вирішити проблему конфлікту з Польщею, а також на стабілізації фронту. Добре, що ЗСУ б'ють діпстрайками, мідлстрайками по ворогу, але у нас є проблеми на Харківському напрямку, у нас є проблеми на Сумському напрямку, у нас є проблеми на напрямку Констахи, у нас вистачає проблем. Чомусь про них мовчать, але проблеми нікуди не діваються. Тож не чернуху треба на Залужного лити, а займатися своїми справами. Для чого? Ну, щоб Україна вистояла і перемогла. Хоча про слово «перемога» наш президент теж чомусь забув. Дякую, що подивилися, дякую, що поставили вподобайки, дякую, що підписалися і прокоментували. Сподіваюся, ви все це зробили і не забули підтримати канал. Але найголовніше – підтримуйте ЗСУ, бо поки є ЗСУ, є майбутнє України. Тож донатьте на ЗСУ, приєднуйтесь на ЗСУ і допомагайте ЗСУ, щоб у України було гідне майбутнє. Гуртуємо всі навколо ЗСУ, щоб все було добре. Дякую вам. Па-па.